Дві Наталки з Мукачева відгукнулися на прохання друзів з Німеччини доправити гуманітарну допомогу в Україну. На шляху назад ще й джип пригнали для потреб нашої 128-ї бригади. Ідея виникла не сама по собі. Є в нас друзі, які давно вже проживають за кордоном, і коли розпочалася війна, вони згуртувалися. Це все наші мукачівці, українці, ужгородці. Подзвонили, що є пропозиція, хочуть зібрати, допоможе доправити. Мова про те, що доправити гуманітарний вантаж і знайти авто, взагалі не було, бо це було просто, це було легко. Є дівчина наша, яка займається логістикою, вона з машинку знайшла. А от як доправити авто для 128-ї бригади, це вже було трошки загадкою. Тоді до мене прийшла ідея долучитися до волонтерів Закарпаття, геоволонтери Закарпаття, яка очолює, власне, Рейпаші. З її допомогою, з її юристами ми зробили всі документи і з Божою ласкою поїхали на Буцбах, на Германію. Там наші друзі Едіта і Сергій Лутаки допомогли зібрати цю допомогу, а також сім'я Швен, Хварляй, Сініцькі. Дівчата кажуть, земляки з Мукачева, що проживають у німецькому місті Буцбах, завантажили цілу фуру. Варто додати, каміон надав мукачівський перевізник, а водій Іван Свалявин люб'язно згодився привезти. Ще й вантажити допомагав. Усі організаційні питання взяв на себе теж мукачівець Віталій Сніжко. Було дуже приємно, що люди далеко за кордоном, але все ж таки вони наші українці в серці і в душі. Хочу відмітити, що були ще потім в них вдома, багато були на дачі, вони нас дуже люб'язно приймали. І саме там я побачила український прапор на такій висоті, то було дуже круто, було дуже класно, це так приємно, це дуже приємне враження. Особливо було приємно, наприклад, це от наш Кондрат, який проживає в Німеччині, у Лейпцигу, він сам запропонував, що будуть їхати 3-4 бусі, які може допомогти, наприклад, евакувати людей, які мають на це бажання. Це вони зробили безкоштовно, максимум запрошували людей і ще просили, щоб ми допомогли, наприклад, навіть десь по дорозі, чи там та же Словакія, чи Чехія їх там залишили. За що щиро вдячні, раді, що є в нас такі люди. І слава Україні! Дорога тривала 20 годин, а от перетинали кордон довго, аж 5. Кажуть, мукачівки через черги з гуманітарними вантажами. Але як митники, так і прикордонники всіляко намагалися пришвидшити процес. Коли поверталися на словацькому кордоні, коли дізналися, що ми веземо гуманітарний вантаж для 128-ї бригади, для наших ужгородських волонтерів, закарпатських волонтерів, навіть не дивилися, що в машині. Вони навіть не заглянули в салон. Вірте, вони просто взяли талончики, проштампували і сказали до побачення. Українські прикордонники, ми мали всі готові документи, у нас був лист на голову ОВА, у нас були всі декларації, тобто ми їхали підготовлені. Українські брокери зробили повністю безкоштовно всі документи, які я мала десь трошечки недороблені. І саме таможня каже, вийдіть, відпочиньте, ми вас покличемо. Їхали через Польщу, поверталися назад і на автобамі, на високих таких табло, де показує, яка автобам, на електронних табло було написано, ми єдині з незалежною державою Україна. Це захоплювало. Прямуючи до Німеччини і назад, дівчата промоніторили ситуацію, як приймають вимушених переселенців в Угорщині та Словаччині. Коли під'їжджає український потяг, угорський самперед, угорський, бо ми перше перетнули угорський кордон, угорські волонтери просто підбігають і чуть не за ручку знімають тебе з поїзда. Чим допомогти, чим погодувати, допомагають доносити чемодани, допомагають із перекладом, якщо ти щось не розумієш. Біля кожної каси стояла волонтер або дівчина, або переважно дівчата там стояли, які допомагали з квитками. Тобто вони питали, куди ви їдете. Давайте ми вам зробимо безкоштовний квиточок, але там буде 2-3 пересадки. Вони навіть до того, що вони могли намалювати карту і на карті розказати, де і як ти маєш пересісти, як ти маєш вирушити. В Словаччині також біля кордонів розкладені намети. Дуже багато гуманітарної допомоги від візочків до засобів гігієни, до лікарств, до їди. Все є. Просто заходиш, підходиш, все, що тобі потрібно. Якщо бачиш, що людина з візочком або людина з дитинкою, то навіть самі приходять і віддають від пудри, памперсів, пелюшок і все, що потрібно. Навіть пеленальні столики були розгорнуті в наметах. Мукачівки розповіли, що наші люди за кордоном регулярно відправляють допомогу на Україну. І також є наша уродженка, це Юліана Лиманинець, її чоловік Кондрат Хаупт. Він, наприклад, допомагав. Вони організовували ще декілька, 3-4 машини, такі бусики, які, наприклад, саме більше речі нам були потрібні і нашим героям, і нашим усім людям, дуже багато кому, наприклад. І вони самі загрузили, допомогли, машини заправили, питали дуже багато чому, що потрібно. Наприклад, це були дуже такі речі, які зараз є необхідні в наш час. Наприклад, це засоби гігієни, їжа для діток, їжа для дорослих, одяг, взуття.
життя. Все, що потрібно було, вони питали. Я раді, що є такі люди, тим більше, коли вони живуть не на Україні, в інших країнах Європи, і їм це не важко, і вони можуть цьому нам допомогти. Ось так, об'єднавши зусилля, допомагають мукачівці з усього світу. Адже війна, як і перемога, спільна для всіх українців.